Евоблейта Галацо і... Що? Що вам сказати? Давайте, напевно, що розпочнемо. Галацо. Олександр Гавриленко, номер 10, Максим Гура, ну, голкіпер команди. Євген Драговоз, номер 23. Ілія Лещук, номер 15. Кирило Мітяєв, номер 11. Анатолій Петрецький, номер 9. Ярослав Решеняк, номер 15. Олександр Русів, номер 7, капітан команди. І Олександр Тетеренко, номер 77. Я хотів сказати стосовно цього, що немає сьогодні голкіпера, немає сьогодні Черечанова Олександра, десь там відпочинку в Херсоні, а ось зараз і перший забутий м'яч. Перший забутий м'яч і Максим Мороз відкриває рахунок. Взяли м'яч під контроль. І не те, щоб дуже поспішає. Те, щоб дуже поспішає. Тратили Пашковський. Передача. Тут Гавриленко. І Пашковський буде бити. Прибирає зараз удар. І якраз між двох. Відбувається вправо літає цей м'яч. Попереду Евоплей. Гаренко. Русін. Непогано. Зараз пішов по плану. Віддав передачу. І дотик намагалися обіграти. Кирило Мітяєв. Мітяєв спробував віддати назад, тут Пашковський, стійка, Пашковський, але Гавриленко. Дача Пашковський, Решетняк на Драговоза, тут Петрецький з Драговозом, Драговоз виривається, Драговоз, Зайчука обіграти не зумів. Протилежний фланг, Сторожук знаходить Парину і... Гавриленко. Сторожук. І стоїть Галац. Евоплей. Але знайшли зараз передачу. І 3-1. Та є. Рахунок. Петрецький удар. Жук зараз контрвипад. 3-1. Це має бути гол. Це не буде гол. І це не буде завдяки Титаренку. Поки що принаймні. І Пашковський. Гавриленко з прийомом. Гавриленко. Вирішив пробити. І пішов головою назад. Гура. Гура. Удар. Зайчук. Ну яка це передача, але і Решетняк поки стійка. Сторожук. Удар Гавриленко зреагував. Гавриленко знаходить гуру, є Титаренко на полезному планці. Зараз Титаренко прибирає. Титаренко удар. Ви подивіться на цей удар. Це гол, і це 3-2. За одну хвилину до завершення першого тайму Олександр Титаренко. І зараз вихід. Один Гура. Гура удар повз ворота. І в оранжевих манішках попереду. Зараз як Пашковський міг забити, але стійка. Титаренко. Назад. На Русі. Спроба пробити. Пашковського влучили, але Русі вигризає. Вигризає такий м'яч. Передача. І
Петрецький! Є, зайчок, машина! Пас назад. Ліворуч знайшли передачу і... Не накритий, Пашковський 1, це... Не завжди. Зберігає, зберігає його плейм'яч, передача, ні, правда, прочитав. І буде удар, і Русі ставив ногу, Драговоз набирає, передача на Петрецького, Петрецький, але знову Зайчук, Драговоз, поворота. Да чо, Пашковський, знову на дальній стінці. Робить рахунок. Лідери вже майже вирвався. Пробуй. Петрецький дотик на Титаренка. Решетняк. Ні, не було. Авриленко. Передача знайшов Гуру. Титаренко під поперечку, але 6-3, але чи це змінить, ну, кардинально, вже ні, занадто пізно. Йде собі на хід. Передача, яка прийшла на Мічаєва. Завершується у нас зустріч між командами Evoplay та Golazzo з рахунком 6-4 перемагає Evoplay. Кирило Мічаєв. Привіт, Андрій. Гравець колективу Golazzo. Ну, коротке от таке інтерв'ю ваше стосовно цієї ситуації. Чому для того Golazzo би от заграти в кінці, так забити 4, піти класно катати 5-го, треба там, не знаю, пропустити і почати, не знаю, нервувати, психувати? Ну, наверное, это, знаете, как Гавриленко, у нас же полевой, он вышел пятым, и преимущество в одного полевого, оно как бы всегда дает результат. Я думаю, дело в этом, ну, а так по игре как-то расслаблено, не собрано. Ну, то есть, скажем, необязательные мячи мы пропустили, то есть соперник неплохой, ну, а мы пока плохие. А думаете, что после свята такая вся незібраність? Да не, ну вы же видите, у нас весь групповой этап нас штормит, потому что новые люди, сборы, не сборы, непонятно, кто будет играть. Вот, то есть пока пытаемся как бы какую-то золотую середину найти. Я думаю, тогда мы уже на какую-то ступеньку встанем. А ще когось будете доводити, не знаю, от з людей, чи от просто, бо тренувальні процеси у вас просто наприклад не всі з'являються, я знаю. Не, ну, были разговоры, там, не знаю, там, может, Ребров подтянется, там, Милевский, я не знаю. Милевский, ну, уже подписал контракт до нового места. Да вы знаете, ну, не, пока непонятно, вроде как сегодня люди есть, говорят, будут играть, завтра на игры не приходят, то есть, ну, вот пока так. Конечно, хотим кого-то добавить, а получится ли, это уже посмотрим в ближайшем будущем. Я зрозумів. Тоді вам дякую за интервью. Удачки вам. Зустрінемось. Олександр Зайчук, капітан колективу Play. Ну, вітаю команду з перемогою. Ви сьогодні також дуже впевнену гру показали. Як взагалі прокоментуєте і чому в кінці от підрослабились, так що 4 м'ячі все-таки пропустили? Хочу спочатку поздравити всіх з Новим годом, Рождеством, всіми праздниками. Ну, що говорити? Сьогодні плохой збір був, всього 7 чоловік і в кінці вже сильно устали. Ну, обычно, конечно, нам этих людей хватает, но сейчас уже давно не бегали, где-то с середины декабря,
видно очень большой процент брака. Вот. Ну, к игре отнеслись как и в прошлой с девелоперсом. Забили два, потом расслабились, потом все на нервах, как всегда. Ну, будем надеяться, что в Суперлиге такого не будет. Соперник сегодня очень понравился. Тоже было видно, что после праздника они где-то не добегали. Но в целом был тяжелый матч для нас, очень тяжелый. Неожиданно тяжелый, как для большинства членов нашей команды. Хотя я сразу говорил, надо настраиваться на серьезный бой, потому что никто просто так очки дарить не будет. Вот. И вроде бы команда идет там на последнем месте, но уровень приблизительно одинаковый, более-менее, плюс-минус. Надо в каждом матче стараться играть, а не заниматься ерундой. Вот. Ну, слава богу, забили 6, и нам этого хватило. Забиваем много, но пропускаем очень много. Очень много пропускаем. Вот и все. А які взагалі плани на Суперлігу? Як от плануєте от налаштовуватись, не знаю, на серйозні команди? Бо тут з девелопексом там така качелі були і тут. Ну, треба розуміти, що, в принципі, всі розуміли, що по рівню ми повинні попадати в Суперлігу з нашої групи. І тот же девелопекс всіх дуже ввел в заблуждення результат матча з Аяксом. Я об'ясняв пацанам, що це не тот девелопекс, який був з Аяксом. Другие ребята, все, ну, немножко не послушались меня все равно. На Суперлигу уже настраивать не надо будет, я думаю, потому что там и уровень команд немножко другой был. Будем бороться за медали, как получится. Будет сложно, конечно, выиграть, потому что там есть две команды очень страшные, сильные. Но все люди, будем бороться, и я думаю, при определенных обстоятельствах можем забрать у них очки. Ну, тоді ваші раз перемоги. Вам дякую. Удачі.